Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас «Запитай у мера» – відома програма, якій скоро виповниться юбілей. Це, мабуть, буде вже сота програма. Ну, це не зараз. А зараз мер, запитання до нього. Велике питання, Юрій Кирилович. Я, наверное, повністю читати не буду, але суть така. Чи буде компенсація для мешканців Славутича? Постраждали від воєнних дій жителі, звільнених від російських загарбників території, зможуть отримати грошові виплати. Про це казали Укрінформ, Міністерство соціальної політики і так далі, і так далі. Там є якісь, мабуть, є які... Ні, є постанова. Є відповідна постанова. Вітаю, друзі. Ми з вами в ефірі. Сота програма це добре, до речі. Це означає, що ми достатньо ефективні. Якщо в нас вже 100 програм «Запитаю у мера» відбулось... Тобто мінімум 500 питань ви відповіли. То це певна кількість питань, абсолютно так. Що стосується цих виплат? Це 220-та постанова Кабінету міністрів України, яка справді регламентує витрати так звану компенсацію в вигляді грошей тим людям, які були на окупованих територіях, які деокуповані, і їм певна компенсація за те, що вони втратили. Але щоб ми розуміли, вона однаково, як для мовно Славутича, який був по всім юридичним канонам окупований і деокупований, так і для Бучі, Ірпіня, Гостомеля і Бородянки. Або Чернігова, навіть Михайла Коцюбинського, де орки стояли майже місяць, якщо не більше. Тому для того, щоб цю компенсацію людям виплачувати, а це благодійні кошти, вони будуть виплачуватися через благодійний рахунок, скоріш за все, взагалі готівкою, треба виконати певні речі. Ну, вперше, подати заявку на кількість тих, хто потребує такої допомоги. Ми до цього часу цю заявку не подавали, розуміючи, що Славутич і Буча, і Гостомель, ну це різні речі, це різний варіант окупації, деокупації і втрат. Тому, але ми маємо ці звернення від мешканців міста, ми маємо звернення від людей, які кажуть, а от є ж постанова, ми теж хочемо компенсацію. Мені не зовсім зрозуміло, відверто скажу, за що компенсацію, бо наша окупація була дуже лайтова. Ну, 3 дні максимум. Да. І постраждалих від цієї окупації славутичан, я не знаю, відверто кажу, в мене совість працює саме так. Нікого не звинувачую. Але для того, щоб люди могли скористатися цим, ми з понеділка відкриваємо знову нашу гарячу лінію гуманітарного штабу 0800-330-423, і всі, хто вважає за необхідним отримати таку компенсацію, звертайтесь туди, ми зафіксуємо і відповідно до кількості таких звернень подамо заявку на ці виплати. Далі, сподіваємось, будуть кошти, а кошти все-таки обмежені, і ми будемо здійснювати ці виплати по наявності ресурсу. Тобто це цілком можливо. Але ще раз повторюю, моє особисте відношення, я опитував багатьох знайомих, друзів, просто пересічних славутичан, практично всі одностайні, що Славутич не був настільки окупований, щоб отримувати якісь моральні чи матеріальні компенсації за це. Але право є, можливість є, гаряча лінія з понеділка відкривається, дівчата збирають заявки, фіксуємо всіх, хто потребує такої допомоги, звертаємось з відповідною процедурою, вже своєю заявкою до тієї структури, яка приймає ці заявки, чекаємо кошти і виплачуємо. От такий буде алгоритм виплати саме цієї матеріальної допомоги. Тому що ті, хто перебував за межами міста, їм було справді важче в частині знаходження в іншій місцевості, вони мали доїхати туди, вони шукали житло. Там ця компенсація, як внутрішньо переміщеним особам, працює автоматично через дію. Компенсація для людей, які були на окупованих територіях, звільнених від російських загарбників, це більше благодійна допомога, тому вона працює відповідно до заявки. Подавайте свої заявки і зможете отримати таку компенсацію. Сподіваюся, що кошти на неї знайдуться і будуть виплачені. А про яку суму йде річ? Мова йде про 2000 для дорослого, 3000 для дитини, або 3000 для людей з інвалідністю. Розумів. Таксі стало дорожче плюс 10. Бензин дорожає. Коли буде електричка? Чи можна прискорити процес? Ой, задоволені би прискорив процес, якби це було в наших силах. Сам би взяв той інструмент, який потрібний, і пішов ремонтувати колію. З понеділка колію починають ремонтувати. По оптимістичним підрахункам 2-3 тижні
сподіваюся, що в цей період і вкладуться. І як тільки буде можливість технічно пустити електричку, вона запрацює. Ще раз нагадую, ми працюємо над тим, щоб це був той потяг, який їздить до Чернігова, щоб він був наскрізним через Чернігів до Києва, і це буде логістика найзручніша до Києва з урахуванням тої дороги автомобільної, яка є сьогодні. Тому працюємо з цим, сподіваюся, що за 3 тижні електричка почне працювати. Єхідне питання, куди буде направлена гуманітарна допомога, яку вчора розвантажували біля кіноконцертного? Так, справді, гуманітарну допомогу ми продовжуємо отримувати, цей маховик розкручений, він рухається далі. Вчора ми отримували допомогу від Міжнародного фонду медичного співробітництва, який надав нам можливість отримати продукти харчування, вони поставлені на облік, вони всі, практично всі довготривалого зберігання. Ми контролюємо всі терміни придатності, тому не будемо допускати прострочення. У нас є, відповідно, люди малозабезпечені, в важких життєвих умовах, ті, хто лежачі, ми їм готуємо, харчуємо їх. В першу чергу ці люди будуть забезпечуватись. Ми прийняли рішення, що ми надамо також допомогу нашим сім'ям полонених. Вони отримують ще одну видачу, да, це так звану п'яту. Да. От ми 4 хвилі отримали, це буде 5-та саме для цих сімей, щоб підтримати їх. Їм справді важко. Їх рідні, близькі в полоні, вони за них дуже переживають. І хоч якось їх підтримати, ми прийняли саме таке рішення. Тому частково ця гуманітарна допомога буде надана і цим сім'ям. Все інше обліковано, рахується на складах. Цим займаються в тому числі і представники громадянського суспільства, для того, щоб все було контрольовано і дуже прозоро. Все є, все пораховано, все зафіксовано. Будь-хто може при бажанні ознайомитись, перевірити, якщо є таке бажання. А на всяк випадок, нехай воно буде. Нехай воно буде. Сподіваємось, що для тих задумів, для яких є гуманітарна допомога, воно не знадобиться. По мірі підходу до спливання термінів придатності, ми будемо його використовувати або в дитячих садках, школах, знову ж таки, я вже згадував людей, важких життєвих обставинах, тобто нікуди гуманітарна допомога не дівається. А сьогодні ми разом з президентом фонду, він особисто приїхав до Славутища з паном Крістіаном Карером, відвідали нашу лікарню, побачили той стан, в якому вона є, через застаріле обладнання, незважаючи на те, що ми зробили певні ремонтні роботи, але вона потребує реновації точно. І для нас була справжня несподіванка в кінці цієї зустрічі отримати подарунок вже сьогодні для Славутича, сучасний апарат УЗД, ультразвукової діагностики, який буде працювати для славутичан, він вже в лікарні. І ми обговорили подальші кроки співробітництва з фондом для Славутича, і це справжні друзі, друзі нашого міста. Тому гуманітарна допомога працює, вона надходить і далі, і ми її зберігаємо або використовуємо. І навіть ділимося з іншими містами, коли є потреба, ми слідкуємо за медійним простором. Ті громади, які ще перебувають під окупацією, яким треба допомога, або щойно звільнені в Харківській області, ми також слідкуємо, яка там ситуація, намагаємось допомагати їм. Це така спільна велика родина громад України, яка працює для того, щоб ми досягли перемоги і всі знаходились в більш-менш нормальних умовах життя. А ось дійсно це дорога штучка, це дорогий подарок. Я дивився в інтернеті, від 1,5 мільйона гривень і вище, в зависимості від компонентів, які там є компоненти. То це дійсно сюрприз був. Я бачив і вас, і нашого головного лікаря. Це дійсно була улыбка на лице. А тільки ми перший раз розмовляли про платні туалети, і от гражданка задає, а де ви бачили, крім України, платні туалети? Мені здається, в усьому цивілізованому світі вони за гроші, тому що їх треба утримувати, хтось повинен отримати заробітну платню за те, що прибирає ці туалети, витратні матеріали, врешті-решт, та навіть певні поточні ремонти. Так, це може взяти на себе і міська влада за рахунок коштів міського бюджету, а це теж наші з вами кошти. А може бути і оплата
платна. Ті нові санвузли, які в нас є, які будуть введені в експлуатацію найближчим часом, вони будуть безкоштовні, там не буде сплати за користування санвузлами. Але вона все одно буде через міський бюджет, ми все одно за це з вами платимо. Тому відповідаючи тій жіночці, що запитала, платні туалети є по всьому світу, але є і безкоштовні по всьому світу, залежно від того, як відбувається їх експлуатація і хто за це сплачує. Або платники податків, або безпосередня людина, яка його відвідує. Той санвузол, який ми маємо на базарі, який повинен працювати, так він буде за гроші, тому що там витрати несе безпосередньо власник цього туалету, компенсувати його, йому витрати з міського бюджету ми точно не будемо. Тому певні суми він повинен собі отримувати за те, що ви користуєтесь цим туалетом. А ті, які будуть міські, вони будуть безкоштовні. І останнє на сьогодні запитання. Куди звертатися, щоб проголосувати за перейменування площі вулиці у Славутичі? І коли буде ухвалене рішення? Дякую за це запитання. Навіть якби його не було, я б сьогодні цю інформацію обов'язково дав. Тому що вже з наступного тижня ми відкриваємо голосування через платформу бюджету участі. Я думаю, що вона запрацює в середу. Але ми з вами маємо вівторок зустріч, і ми це підтвердимо. Намагаємося, щоб в середу вже голосування відкрилось. Воно буде тривати, я думаю, до кінця місяця. Це буде справедливо, якщо до кінця місяця ми відкриємо голосування по перейменуванню об'єктів топоніміки. Це і вулиці, це і квартали наші, це і торгівельні об'єкти. Буде декілька пропозицій на кожну назву. Ви можете обрати одну з запропонованих пропозицій або запропонувати свою. Можливо, не найпростіший алгоритм, але він найсправедливіший. Ми будемо фіксувати через ваші ID-дані кожну людину, кожного славутичанина. А той, хто не вміє користуватися такою системою, зможе це зробити з паспортом на першому поверсі виконкому. Ми також відкриємо місце для голосування не в електронному вигляді, а особисто прийти і віддати свій голос за ту чи іншу назву або запропонувати свою назву. По результатам цього голосування питання буде винесено на розгляд сесії міської ради. Це буде основа для голосування. А врешті-решт рішення приймають депутати. 14 плюс голосів треба для того, щоб рішення було прийнято. На 99% впевнений в тому, що ті назви, які переможуть в опитуванні, будуть прийняті в остаточному варіанті, але можливі сюрпризи. Щодо введення в дію всього цього, до 1 червня ми голосуємо, до Дня міста будемо вже розуміти ці нові назви, проводимо сесію, визначаємось, але введення в дію всіх змін відбудеться вже після скасування воєнного стану, після війни, після нашої перемоги. Чому так? Тому що сьогодні реєстри закриті, сьогодні доступ до них обмежений, і для того, щоб людям було комфортніше далі змінювати свої документи, ми не будемо з цим поспішати. Тому що є три складові. Перша – політична. Політична, ми заявили про те, що ми змінюємо назви і відмовляємось від цього російського, радянського. Ми бачимо результат цієї дружби і співпраці за багато-багато років. Вони приходять і вбивають наших рідних, близьких, гвалтують наших дітей і розграбовують наші міста і села. Тому тут не може бути жодних компромісів. Рішення прийнято, ми перейменовуємо. Це політична частина. Юридична частина. Ми проводимо опитування і голосуємо на сесії, фіксуємо це все. І далі організаційна частина, безпосередньо введення в дії, це вже після воєнного стану. Тому що там є і люди, які проживають в тих чи інших кварталах, і їм треба, можливо, якісь документи отримати. Нам треба буде замовити таблички. А в нас зараз всі таблички зняті для того, щоб мати можливість нові назви вивішити на фасадах. І далі в нас є об'єкти торгівлі, які також мають юридичне навантаження, і з ними теж треба буде попрацювати. Тому вводиться все в дію після воєнного стану. Але ми всі будемо вже знати, як в нас називається та чи інша вулиця, той чи інший об'єкт після нашого з вами голосування. Дякую, Юрій Кирилович. Ваше побажання славутичанам. Мабуть, слід пам'ятати про світомаскування. Саме новгородці бомбили на цій неділі. Не треба забувати, що війна нікуди не поділася. Саме так, в Новгород Сіверський прилетіло. Постійні мінометні обстріли прикордонних територій між Україною і Росією в Чернігівській області.
Тому світломаскування – важливий елемент нашої безпеки. Дуже важливий елемент нашої безпеки. І якщо так будемо продовжувати користуватися ним і далі, будуть відповідні рішення, вибачте, вони будуть жорсткі, про відключення електроенергії в цей період комендантської години в ваших під'їздах. Ну, по-іншому ми підходів вже не бачимо. Ми ще дамо шанс певний період просто впливати на людей, які не хочуть користуватися світломаскуванням, які вважають, що воно недоречне, воно не треба. Це правила, їх просто треба виконувати. Ми можемо вважати безліч правил безглуздими. Але якщо ми живемо в правовій державі, а саме в такій державі ми хочемо жити, за це ми воюємо врешті-решт. Ми воюємо за демократичні цінності, ми воюємо за правову державу, де закон є одним для всіх. Якщо він один для всіх, давайте його виконувати. Тому працюємо з цим і зберігаємо спокій. Зберігаємо спокій, маємо запаси. Я знаю, що славутичани трошки запаси накопичили продуктів харчування. Про це доповідають мені керівники торгівельних мереж. Відмічають, що справді така закупівля відбувається сьогодні. Нагадую про те, що гаджети повинні бути зарядженими. Бажано все-таки запас води мати, тому що останнім часом ми бачимо, що в першу чергу вражають своїми ракетними обстрілами. Це об'єкти критичної інфраструктури, і ми можемо опинитись з вами в дуже непростій, надзвичайній ситуації. Ну і нагадую про те, що тепла пора року настала, і нам дуже хочеться і на берег річки, і в ліс, але будьте обережними. В ліс взагалі прошу не виходити за межі міста. Щодо берегів річок, то теж будьте дуже уважними в тих місцях, де не проводились бойові дії, де не було загарбників, де ви впевнені, що воно безпечне. А сьогодні безпечних місць в Україні практично немає. Тому краще набратись терпіння і не виїжджати на відпочинок на такі відкриті території. Є друзі, є знайомі в котеджній забудові, є ваші дачні будиночки. Відпочивайте там, будь ласка. Відпочивайте там. Цей рік треба перетерпіти. Треба перемогти, завершити війну, отримати мир, і далі все буде добре. Вірю в Збройні Сили, вірю в Україну, вірю в славутичан. Все буде Україна. Дякую. Дякую вам. Дякую, Юрію.